Оновлено не випустили зіних новин Миколаївщини на цей час. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Кохання поза часом під таким гаслом у Миколаєві в обласному краєзнавчому музеї одночасно побралися 4 пари. Урочистості влаштували з нагоди Дня закоханих, а також першої річниці послуги «Шлюб за добу». Всеукраїнський флешмоб «Кохання поза часом» символічно організували саме у День всіх закоханих. Серед бажаючих отримати замість Валентинки свідоцтво про реєстрацію шлюбу – Яна та Олександр. Поки що в них різні прізвища, але вже незабаром вони обидва будуть «Столбовенки». І так вийшло, що за місяць ми подали заявлення, нам сказали, що це наш день, 14 февраля. Ми дуже щасливі, що так вийшло. Так, дуже раді, що наш день, 14 февраля, і вийшло, що ми розпишемося саме в цей день. Не просто там в ЗАГСі, а так торжественно в цей день. Традицію у цей день реєструвати шлюби у краєзнавчому музеї започаткували рік тому. Тоді тут стартував проєкт «Шлюб за добу». Саме так 14 лютого 2017 року одружилися Ольга та Євген. Дуже швидко ми сьогодні приїхали, якраз заодно можемо внимательно подивитися, тому що в минулий раз, чесно говоря, ми були під великим ефектом впечатлення, ми нічого не знали. Ми приїхали, нас просто пригласили. Протягом року одружилося за добу понад 600 миколаївських пар. Жодна з них за цей час не розлучилася. Ми розширили даний пілотний проєкт не тільки на місто Миколаїв, а на місто Вознесенськ і на місто Первомайськ. І саме необхідність розширення цього проєкту на інші міста, воно було викликано часом і було викликано потребою людей. Ми бачимо, що люди користуються даним пілотним проєктом, люди без черг, без хабарів, без будь-яких перепон саме для себе обирають дату і час зручної державної реєстрації. Пари, які побралися сьогодні, до реєстрації готувалися заздалегідь. Кажуть, всім задоволені. Тут дуже красиво і церемонія дуже навіть подобалась. Дуже, не знаю, море впечатлення на самом деле. Тому що це день всіх влюблених, щоб наша любов була ще сильніша, це символізує. Цього дня всі, хто бажає швидко одружитися, в краєзнавчому музеї чекають до опівночі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. «Живи, біжи до кохання» – так називається незвичний святковий легкоатлетичний забіг, який відбувся сьогодні о 10-й годині ранку на центральній вулиці міста. Троє напівоголених смілиців наважились пробігти дистанцію від Соборної площі до обласного палацу культури і назад. Подробиці далі. На вулиці -1 миколаївці прогулюються центром міста в шубах та пуховиках. Як раптом бачать дивну картину. По вулиці Соборній біжать троє чоловіків з оголеним торсом. Як відчуття? Відлично. Замерзли? Ні, согрілися. Як виявилось, в такий досить незвичний спосіб бігуни вирішили привітати миколаївців з Днем закоханих. Услышав я, що проходить такий забіг, вирішив з удовольствием підтримати цю ініціативу, тому що, во-первых, символічно, що сьогодні День влюблених. Таким образом, ми просто обращаємо внимание на те, що треба займатися спортом, треба любити себе. Організатор забігу і водночас учасник Сергій Ян вважає, що любов і здоров'я завжди повинні бути поруч. Я вважаю, що чоловік должен полюбити себе і, відповідно, зайнятися собою, своїм здоров'ям в першу чергу. І тоді тільки здоровий чоловік може, відповідно, і полюбити вторую половинку, знайти свою якусь любов вже адекватно. Тому ми пропагандуємо здоровий образ життя. На участь у святковому забігу зареєструвалось 12 учасників, але роздягнутися та пробігти ризикнули тільки троє. Організатори обіцяють, що наступний святковий забіг, в якому можуть взяти участь усі бажаючі, відбудеться 8 березня. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Надзвичайники з різних куточків України, в тому числі і з Миколаєва, змагатимуться за звання «Кращий пожежний рятувальник». Відбудеться третій чемпіонат у місті Вараш Рівненської області 16 лютого у п'ятницю.
П'ятеро миколаївських рятувальників-спортсменів вже вирушили на змагання. До цього ретельно готувались, адже програма заходу дуже насичена. На учасників чекають непрості випробування – підйом рукавної лінії по сходах, прокладання робочої лінії, подання ствола на заливку мішені, евакуація потерпілого та силовий тренажер, де ударами кувалди учасник повинен перемістити балку вагою майже 73 кілограма на відстань 1,5 метра. Рятувальники зазначають, кросфіт – це не тільки змагання. Він допомагає не втрачати форму та вдосконалювати свої навички. Цей вид спорту мені допомагає в моїй служебній діяльності, додає мені сил, допомагає мені тримати себе в формі. Навіть деякі навики допомагають при тушении пожаров и спасении людей. Этот спорт, который называется пожарным кроссфитом или на соревнованиях звучит он как самый сильный пожарный, я думаю, что он очень актуален в нашей работе, в работе спасателя любого пожарного, потому что много движений, практически все, они очень похожи, именно имитируют хорошо те движения, которые прорабатывают на каждом выезде пожарный. Учасники на швидкість виконають непрості вправи, а за їх правильністю слідкуватиме професійне журі з Республіки Польща. Зараз, я сподіваюся, результати будуть улучшені і обновився трохи состав команди. В принципі, сподіваємося на хороший результат. Також в рамках заходу заплановані показові виступи надзвичайників, виставка пожежно-рятувальної техніки і спорядження. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» знову програв. Черговим кривдником «Корабелів» стали черкаські «Мавпи». Суперники зустрічалися між собою востаннє у регулярному сезоні. У попередніх трьох поєдинках двічі перемагали черкаські «Мавпи». Старт поточної зустрічі також вийшов вдалим для черкащан. Господарі повели 9-2, а наставник гостей взяв тайм-аут. Попри це хід гри не змінився. Мавпи грали розкуто і видовищно, підтвердженням чого став алей-уп Володимира Конєва та слемданк Шахіда Девіса. На першу перерву команди пішли за тотальною перевагою господарів майданчика – 35-11, що дозволило їм грати без особливого тягаря за результат. Ми гарно відіграли перші четверть, зробили гандикап майже 30 очок, а потім, як можна сказати, грали в своє задоволення. Початок другої десятихвилинки – ще один нокдаун для миколаївців, які пропустили ривок 0-7 від резервної п'ятірки суперника. Надалі гості трохи вирівняли гру і навіть виграли другу чверть – 24-23. Після перерви нічого не змінилося. Черкаські «Мавпи» не підпускали суперника у рахунку. Господарі вражали кошик Миколаєва на різний смак. Кольченко забивав з дальньої дистанції, Оскар Белфілд навісив на алей-уп Івану Ткаченко. Витягти білосиніх з критичної ситуації не зумів навіть їх найдосвідченіший гравець і капітан. Програли все, там боротьбу, прориви всі, швидкі. Вони занесли нам легкі м'ячі, забили трьохочкові. У них все вийшло, ми не могли розібратися на швидкості. На останню чверть команди вийшли за рахунку 81-53. Тренери випустили практично резервні склади. У протистоянні запасних гостям вдалося трохи підсолодити поразку. Завдяки зусиллям Костянтина Анікієнка, Антона Мусієнка та Андрія Хохоника Миколаїв виграв останню десятихвилинку з різницею у 8 балів. Але на результат матчу це не вплинуло. В боротьбі ми не уступили, може би, ми уступили в швидкості, не отробили такої швидкості біжати. Прорив і не успівали в защиту повернутися. Як для зрителів була гра інтересна, було багато слемданків, люпів, проривів, трьохочкових бросків команди хазяїв. Підсумку 96-76 на користь «Мавп». Їх переможна серія становить 4 поєдинки. Загалом в активі черкащан 15 виграшів. Вийшло, мабуть, все в першій четверті, да, і далі вже, скажімо так, доігрували гру, вже десь балувались далі. Я доволен грою, доволен тим, що робили ігроки на площадці, доволен атмосферой в команде. Вот. Все отлично. Главное сейчас не останавливаться, не опускать руки, есть над чем работать. У «Корабелів» продовжується кризова серія. Команда не знає смаку перемог у 7 матчах поспіль. Востаннє підопічні Володимира Поляха переграли чинних чемпіонів – київський «Будівельник». Сталося це ще місяць тому.
15 лютого колектив з півдня знову гратиме у столиці. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це були всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 19:00, тоді побачимось.